Перепрошую за невелику технічну затримку спочатку. Ми готові починати. Спасибі велике за вашу участь і УНІАН, за можливість зібратися, обговорити з вами дуже важливі питання, які ми сьогодні виносимо. Це розширення санкцій обмежувальних заходів ЄС щодо Росії у зв'язку з продовженням неї збройної агресії проти України і, зокрема, окупації Кримського півострову. Сьогодні у нашій презентації беруть участь мої колеги по фонду «Майдан закордонних справ», а також редактори і учасники інформаційного агентства Black Sea News Андрій Клименко, Тетяна Гучакова, Ольга Корбут. А також ми дуже раді, що до нас приєднався представник фонду «Відродження» пан Дмитро Шульга, який сьогодні присутній тут не лише тому, що фонд частково фінансує нашу діяльність, діяльність Майдану закордонних справ, пов'язану з щоденним моніторингом ефективності санкцій міжнародних проти Російської Федерації, але також як фахівець з адвокації в європейських структурах різних питань, пов'язаних з інтересами України. Власне кажучи, в цьому і полягає суть нашої конференції – довести до ширшої громадськості нашу стурбованість поточним моментом, який існує у продовженні агресії Росії, у способі, який на цю агресію реагують і українська держава, і Європейський Союз, інші міжнародні гравці. Власне кажучи, це є частиною місії нашої організації не лише фіксувати факти, але пробувати пропонувати якісь альтернативні підходи, стратегії до зовнішньої політики, до політики безпеки. Тут ми не лише співпрацюємо з, скажімо, такими грантодавцями, як Фонд Відродження чи Посольство США, а також практикуємо співробітництво з політичними партіями, зокрема з політичною партією УКРОП. І що дозволяє нам так само застосовувати різні способи адвокації або популяризації власних ідей, зокрема, наша стурбованість продовженням збройної агресії Росії в Азовському морі реалізувалася, і наші плани, наші пропозиції щодо протидії цієї агресії були реалізовані у депутатському запиті народних депутатів, представників політичної сили, яку я згадав, до прем'єр-міністра і України. На жаль, там впродовж відведеного періоду політична сила, народні депутати отримали лише попередню відповідь від прем'єр-міністра, в якій говориться про те, що всі пропозиції будуть розглянуті міністерством і відомством, і буде надана пізніше відповідь, що з нашої точки зору свідчить про відсутність держави консолідованої стратегії підходу до питань, пов'язаних з збройною агресією Росії в Азовському морі і щодо Криму. Чому ми говоримо про збройну агресію? Я хочу нагадати вам, що відповідно до пункту «С» статті 3 резолюції Генеральної асамблеї ООН 3314 від 14 грудня 1974 року зазначено, що одним з видів збройної агресії є блокада портів чи берегів держави збройними силами іншої держави. Тобто це те, що відбувається сьогодні в Азовському морі. Одна з причин нашої стурбованості і, як я зазначив, те, що спонукає нас не лише фіксувати факти, але й звертатися до впливових міжнародних гравців з пропозиціями. Інша причина щодо реагування. Інша причина також очевидна, чому саме зараз відбувається наша прес-конференція. Ми перебуваємо напередодні самітів Україна-ЄС, а також якоїсь з форм участі України в саміті НАТО. І з нашої точки зору питання протидії збройній агресії Росії, звичайно, повинні, і вони будуть, звичайно, обговорюватись в рамках цих самітів. Нам важливо, нам, як представникам громадськості, важливо зробити свій внесок в те, щоб наповнити конкретним змістом це обговорення, а не лише звести його до повторення узагальнених фраз, які відзеркалюють політичні підходи до того, що відбувається в Україні і між Україною і Росією. Тобто підказати спосіб дій. Ще одна причина, яка з нашої точки зору, знову таки, в рамках спільного проєкту з УКРОПом. Ми ведемо щоденний моніторинг тенденцій в світовій політиці і безпеці, і обороні. І з нашої точки зору на сьогодні активізувалися спроби ставити під сумнів
політику обмежень, санкцій протидії Російської Федерації у світі. Тобто ми бачимо достатньо організовану, звичайно, вона організована Російською Федерацією, компанія, яка ставить під сумнів ефективність санкцій. Це чисто спекулятивна, з нашої точки зору, сентенція чи теоретичний висновок. А разом з тим, звичайно, санкції можуть бути ефективнішими, якщо вони включатимуть у себе якісь додаткові елементи і в тих сферах, де вони вже застосовуються, наприклад, порти, наприклад, морські санкції, авіація, а так, або, скажімо, персональні санкції чи санкції проти підприємств. Сьогодні ми говоритимемо про деякі з них. А також, якщо вони охоплюватимуть нові сфери. Санкції, але навіть існуючі санкції, звичайно, є не лише ефективним стримуючим засобом, засобом, який примушує Росію платити значно більше, ніж вона коли-небудь збиралася і прогнозувала за свою агресію проти України, але так само, звичайно, не можна зводити санкції лише до питань економічного тиску на Росію. Санкції – це єдиний спосіб реагування, політичний спосіб реагування тих держав, які не згодні з мілітаристичними агресивними режимами, як путінський режим. Тому санкції важливі ще як політичний символ, а не лише як інструмент економічного чи політичного впливу на якусь державу. На цьому я своє коротке вступне слово закінчую. Ще раз представлю, поясню, колеги сьогодні Андрій Клименко пояснить, більше розкаже про систему нашого моніторингу і підходів до організації нашого звернення до Фредеріки Могеріні з тими пропозиціями, які внесли. Мої колеги Тетяна Гучакова, Ольга Корбут розкажуть про зміст пропозиції щодо санкцій проти підприємств військово-промислового комплексу, розміщених, розташованих на території Крим, які, звичайно, вкрадені в Україну і використовуються російським ВПК. Оля Корбут розкаже про наші пропозиції щодо санкцій в сфері авіації. І так, як я вже і анонсував, пан Дмитро Шульга висловиться, очевидно, крім того, що він сам бажає сказати, наскільки ми попередньо домовлялися про питання адвокації подібних ідей, не лише цих, у структурах Європейського Союзу. Дякую за увагу. Прошу, Андрій Клименко. Дякую, Олег Васильович. Шановні колеги, власне, зміст цієї зустрічі нами з представниками ЗМІ полягає в чому? Ми ведемо моніторинг порушень санкцій вже більше 4 років. З квітня 2014 року, коли був створений Кримський департамент, коли до Києва з Ялти переїхала редакція Black Sea News, Кримський департамент Майдану закордонних справ. І, звичайно, коли ми підбили підсумки 2017 року, і за 4 роки ви звернете увагу, як буде у вас час, тобто одна книжка, вона менша за товщиною, це, власне, моніторинг санкцій, порушення санкцій за 2017 рік. І це доповідь така економічно-мілітарна за 4 роки окупації. І там є додатки. І ці додатки, ці такі скучні, як кажуть, та, там такі документи, списки, таблиці, але по цих списках вже прокуратурою Автономної Республіки Крим, яка працює в Києві, порушено десятки кримінальних справ і по людях, і по суднах, і по авіації, і по решті питань. От, тобто це не просто так, це доказова база. Але в нас, звичайно, коли ми навесні підводили підсумки року, що минув, з'явилося питання, що далі. Так? І як там впливати на те, щоб санкції нові з'являлися в Європейському Союзі, а також у Сполучених Штатах Америки і так далі. І от, і тоді в нас з'явилася ідея безпосередньо звернутися до пані Могеріні. От, таке звернення ми підготували. А в прес-релізі основні ідеї його там є всі, майже повністю, значить, за виключенням титулів так, і підписів з печатками. Майже все там. І, звичайно,
Ми в цьому теж розраховуємо і радилися з нашими вже давніми партнерами європейської програми Фонду відродження з паном Петром Шульгою. От, і вирішили, що треба йти не офіційним шляхом, а отак, як неурядові організації, бо і в Європейському Союзі, в офіційних структурах Європейського Союзу, і в Сполучених Штатах, і в країнах-членах ЄС набагато краще відносяться до пропозицій громадянського суспільства, ніж це є, на жаль, в нашій країні. От. Тобто ми маємо надію і будемо працювати над тим, щоб ці санкції, про які будемо говорити, щоб вони були застосовані. Ну і я одразу перейду до справи. Тобто перший блок санкцій стосується для питань використання кримських підприємств суднобудівельної промисловості для мілітаризації Криму. І отут зверніть увагу на те, що внизу слайда червоним. От прийде в липні третій фрегат з ракетами «Калібр», який будували на Балтиці. І все. Все решта ракетних кораблів, які прийдуть, а це, бачите, до 2020 року 15 ще буде. Ото всі вони будуть збудовані або добудовані на кримських суднобудівельних заводах. Це принципово нова ситуація, так? І будівництво ведеться, і ведеться на тих об'єктах. Один державний завод «Мора», інший був приватний акціонерне товариство «Завод залів в Керчі», які були захоплені, експропрійовані, про це поговоримо. Але це дуже небезпечна ситуація, тобто калібраносців там значно побільшує, загроза і Україні, і загроза в Середземномор'ї розгортання подальшого війни в Сирії. Ці всі загрози, на жаль, будуть значно зростати. Я перепрошую, да. Треба, можливо, пояснити. Чому наголос робиться саме на ракеті «Калібр»? Це один з останніх розробок Росії. Ракета з непідтвердженою, але можливим радіусом дії, який покриває всю територію України і яка здатна нести ядерну боєголовку. Тобто крилата ракета, не балістична, тобто яка змінює траєкторію, яка дуже важка для того, щоб протидіяти їй засобами протиповітряної оборони. І відповідно, ще раз наголошую, що радіус перекриває не лише всю Україну, але і значну частину Східної і Південної Європи. Дякую. От. І далі це вся інформація, знаєте, я ж сам головний редактор і розумію питання, звідки інформація. От. Це якраз той самий випадок, коли ми не розголошуємо джерела інформації, бо вони дуже різні. І ми робимо це з урахуванням там безпеки наших джерел інформації, через яких ми перепровіряємо, звичайно, ті дані, які отримані. Тут ви бачите розподіл той, що є на зараз, саме по оцим ракетним кораблям, які становлять дуже велику загрозу не тільки нам, так, а й європейським странам. Ви бачите, що 6 корветів двох типів будуються на Керченському заводі «Залів». Один з них, Василій Биков, це головний нового проєкту, дальня морська зона, тобто він може ходити і до Атлантики. І він вже добудований, він вже в Новоросійську і в Севастополі зараз проходить державні випробування. Решта будується, на деякі підписані контракти. Ну і не тільки, там ми тут вказуємо і там в тексті матеріалів, що у вас є, що не тільки ракетні кораблі, тобто завантаження цього заводу дуже велике. І ще трійка ракетних кораблів, і теж не тільки вони, будуються на Феодосійському заводі «Морі», що був у державній власності. Отут ми можемо, оце 9 місяців тому зроблено оце фото. Ми бачимо в центрі, тут
бачити два великих судна. Це кабельні судна для роботи в Арктиці, військові. Великі по 10 тисяч тонн. І це ті військові судна, розвідники, які будуть підключатись через через Північний полюс, через Арктику. Йде дуже багато кабелів зв'язку міжнародних. Так? Тобто ці кораблі спроможні підключатися до них, а в разі необхідності їх знищувати. От, далі. Це є більш крупним планом. Оце було майже рік тому. Оце якраз оті два ракетні корвети, оце ржавчину, бачите, чи червоні такі корпуси, формування корпусів в Керчі на заводі «Залів». Я зараз покажу там те, що відбувається на заводі «Море». А Феодосії, а моя колега пані Тетяна Гучакова прокоментує з точки зору власності та інших процесів, що відбувались на цих заводах. Оце Феодосійський завод «Море». Так? Оце два ракетних корвета типу «Каракурт», нові, які будуються. Отам цех заводу «Залів», бачите, заводу «Море», бачите у лівому куті. Бачите пана Аксьонова і пана Рогозіна. Так, пан Рогозін, який завжди каже, що ой, Крим розвалили і все таке, він ахал і охал і потирав руки, яке надбання ж досталося Росії ні за що. І в Керчі, і в Феодосії стосовно суднобудівництва. Оце такі ще будуть будувати серію з 20. Оце для Азовського моря. Це пограничний корабель, прикордонний корабель, перепрошую, на воздушній подушці. Серія з 20, перший вже будується. Так? Тобто отаких будуть наші маріупольські та бердянські громадяни бачити поблизу берегів, якщо нічого ми такого не зробимо. І нещодавно стало відомо, оце знаменитий «Зубр» – десантний корабель на воздушній подушці, який бере там 300 десантників і 10 БТР, і які будувала Феодосія на експорт. І залишився один, майже 95% будівництво виконано, і для Греції будували, і теж в Росії зараз думають, а що з ним робити, мабуть, забрати до себе, і вони також розпочинають таку ж серію цих зубрів будувати і на Волзі, там на російських заводах, і Феодосії на заводі «Море». Зараз я хочу, щоб Тетяна Гучакова прокоментувала, як все це відбувалося. Давайте, наверное, тепер поговорим о предмете санкцій. Казалось би, і завод «Залив», і завод «Море» уже давно є в санкційних списках, а що ж ми ще хочемо? Уже зараз очевидно, що интеграция военно-промышленного комплекса Крыма в военно-промышленный комплекс России уже давно завершилась, и юридическая, и технологическая. И все крымские предприятия, я говорю сейчас не только о судостроительных заводах, они сейчас либо входят в большие российские корпорации, либо находятся в аренде, либо как минимум имеют российских так называемых кураторов. Вообще институт кураторов появился в России в 2016 году. Он был закреплен нормативной базой. И каждое из крымских предприятий, которое выпускает, либо может выпускать продукцию военного назначения, получило куратора, в обязанности которого входилось делиться заказами и заниматься модернизацией. Так вот, у завода «Море» был куратором в 2016 году, официально стал питерский завод, судостроительный завод «Пела». Немножко раньше они начали курировать его неофициально.
Именно ПЛА сейчас строит эти три каракурта ракетных корабля с калибрами, которые уже близки к завершению. И несмотря на то, что в мае этого года указом Путина завод «Море» был передан в распоряжение Ростеху, ну, фактически корпорации «Калашников», никуда договор аренды не делся, и он будет действовать как минимум до конца 2020 года. Вот. Так вот, завод «ПЛА» не находится в санкционном списке ни украинском, ни американском, ни европейском. И не только это. В марте 2014 года, когда уже началась российская агрессия, «ПЛА» купила в Гамбурге верфь «Ситас Шипьярд» и успешно там работает. У российского куратора завода «Залив» тоже не менее интересная история. Это Зеленодольский судостроительный завод имени Горького из Татарстана. Ну, он ковал свое счастье собственными руками. Они участвовали фактически в рейдерском захвате предприятия в августе 2014 года вместе с так называемым самообороной Крыма. Причем они заблаговременно подготовились. В начале августа в Москве было зарегистрировано ООО с названием «Судостроительный завод «Залив» тремя физическими лицами. Вот. И когда захватчики пришли на предприятие, они сказали: «Вот предприятие, вот мы все арендуем, и мы теперь будем работать». И уже в сентябре 2014 года это предприятие было перерегистрировано в Крыму, и каким-то чудесным образом все активы завода «Залив» оказались у него. Ну и что оно делает на этой территории, Андрей уже рассказал. И это предприятие тоже не находится в санкционных списках. Это то, чего мы сейчас добиваемся. То есть, тобто ці підприємства, вони мають, раз їх нема в санкційних списках, то в них є багато контрактів, да? Вони закупають за європейське, американське обладнання, да? І використовують їх, вони мають, да, дочерню фірму, велику верфь в Германії, Німеччині. І, тобто, живуть дуже добре, і ми маємо таке бажання, щоб їх таке красиве життя закінчилося. Тобто, щоб їм було заборонено, так, співпрацювати, експортувати, імпортувати продукцію, здійснювати фінансові транзакції і таке інше з європейськими, американськими і іншими там, значить, контрагентами і іншими цивілізованими країнами. Наступний пункт – це обхід санкцій. Я перепрошую, да. Просто треба систематизувати, тобто фактично мова йде про необхідність вироблення такого підходу Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, перш за все, звичайно, Україною, українським урядом, що під санкції повинно потрапляти автоматично будь-яке підприємство Російської Федерації, яке напряму, із цим трошки легше, або через посередників реалізує проекти в Криму, зокрема, звичайно, перш за все, в сферах військово-промислового оборонного комплексу. Такий підхід поки що не застосовується автоматично. І на цьому треба наполягати. Хоча Росія к такому підходу вже готується. Вони вже створили те, що нас самі називають «чорний ящик госзакупок». Когда госзакупки вот таких вот предприятий находятся уже под грифом, и к ним не имеют доступа там журналисты и простые смертные. Но это то, с чем надо и можно работать. Другий пункт великий, так, і важливий, це ми дуже хочемо, щоб санкційні, міжнародні санкційні списки потрапив російський порт Кавказ. Порт Кавказ знаходиться напроти, через Керченський пролив, протоку від окупованого Криму, від міста Керч. Звідти працює поромна переправа, звідти кожен день відправляється 19 поромів. І до будівництва, до завершення будівництва мосту, тобто до кінця 2019 року, вони будуть працювати. Але навіть
при наявності там і паромних, три паромних переправи там працюють. І навіть за наявності мосту, там вони вже зараз застосовують схеми, що обходять міжнародні санкції, що були прийняті стосовно окупованого Криму. Тобто, якщо так узагальнювати, то сенс міжнародних санкцій дуже простий. Не можна з Кримом інвестувати, не можна туди експортувати товари, продукцію, там обладнання і все таке інше, і не можна імпортувати те, що зроблено в окупованому Криму. От схеми обходу санкцій, вони стосуються так званої рейдової перевалки. Район рейдової перевалки, він отовий синенький такий, так, кружочок там на схемі ви бачите. Тобто, як це виглядає? Виглядає це дуже просто. Приходить судно з іноземного порту, везе якийсь вантаж. В нього написано пункт порт призначення, порт Кавказ. Це Російська Федерація, ні в яких списках його нема. Далі він там становить, не заходячи власне в гавань, він становиться на рейді, так? До нього підходить інше судно, він туди перевалює свій вантаж. Причому судно, яке, як правило, вже є в списках порушників, яке відомо нам як порушник санкцій, зафіксовано неодноразово. І везе це все до окупованого Криму. Так? І дві головні схеми є такі. Це перша схема – це експорт значної кількості кримського зерна. Ото ми бачимо тут на діаграмі, отам написано да, «Offshore Transshipment» – рейдова перевалка. Ну, тільки в листопаді 2017 року 16% експорту кримського зерна так пройшло через оцю рейдову перевалку. Тобто, ніхто в світі не прийме вантаж зерна, в якому буде написано, що він з Криму. Так? Да, окрім там Сирії, окрім Лівії, окрім там Тунісу чи Єгипту. От. А тому зерно йде на великий корабель, який стоїть в Керченській протокі. Це робиться переважно з Севастополя та Керчі. Там перевантажується і змішується там з зерном, яке приходить там з Таганрога, з Ростова, з інших російських портів, звідки і отримує сертифікат, що він з порту Кавказ, що це російське зерно. Тобто вони сховалися. І друга схема – це перевалка Ільменіту. Оцю значна кількість іде з Туреччини. Ми зафіксували тільки в прошлому, ну от за рік, що 17, за півтора року більш 30 випадків, коли ільменіт – це сировина для пана Фірташа, для кримського заводу «Титан». Це основний за експортними показниками, за доларовими показниками, основне підприємство в окупованому Криму. Незважаючи на те, що пан Фірташ там в Австрії під арештом, так, підприємство його працює, а сировина поставляється з-за кордону. З Туреччини, звідки вона там, ми не знаємо, ми це, там, значить, ну, не знаємо в тому ступені, щоб впевнено казати пресі, ми цим займаємось. Але ми в 17-му році, наприкінці року, виявили два випадки, коли оця сировина для виробництва титану в окупованому Криму, вона йшла з Норвегії, отам є карта. Там є в них найвеличезніший в Європі рудник, де добувають цей ільменіт. От, тобто європейська фірма, норвезька та походження, привезли його туди великі судна, що належать фірмам Німеччини. Так? І, власне, їх вели в оману, так? Тобто, куди їм казали, так, везти? Порт Кавказ, Російська Федерація, так?
і виробнику, і перевізнику. Вони привезли, там до них підійшли російські судна, взяли на борт і повезли це все в порт Камиш-Бурун, звідти залізницею до Армянська. Тому ми до заводу «Титан». Тому ми, власне, нічого не маємо проти німецьких перевізників і нічого не маємо проти норвезького виробника. Ми до них маємо, ми просимо Європейський Союз, щоб він попередив, та, європейські фірми, що не можна мати справу з портом Кавказ, бо з дуже високою ступінню вірогідності цей вантаж йде на окуповану територію. І пропонуємо ввести відповідні санкції до російського порту Кавказ. Андрій тільки не сказав, що от ця схема роботи з норвежським ільмінітом, вона прекратилась після того, як ми передали інформацію норвежскому аташе, і коли ця інформація з'явилась в норвежських СМІ. Там був скандал. Вот, производитель должен, вынужден был оправдываться, и эта схема работать перестала. То есть в нормальной стране вскрытие такой информации... В правовом государстве. Да, да, в правовом государстве. Заставляет пересматривать производителя схему работы, но нам надо закрывать этот канал просто полностью, потому что он работает постоянно с разными товарами и в разных схемах. Ну, і, звичайно, Україна на рівні офіційної зовнішньої політики повинна ставити в ідеалі перед собою завдання добитися того, щоб під санкційні заборони потрапили усі російські порти в Чорному і Азовському морях. Тільки так можна надійно створити систему, яка перешкоджатиме, створюватиме серйозні перешкоди для окупанта у використанні і забезпеченні Криму. Тому ми і плануємо на порті Кавказ відпрацювати такий механізм, а надалі передати вітання там порту Ростов, Таганрог, Єйськ, Новоросійськ, порту Азов та іншим, звідки йдуть вантажі до окупованого Криму або через них вивозяться товари з окупованого Криму. І третя позиція – це авіація. От, і наш експерт Ольга Корбут, яка цим займається, їй слово. Дякую. Ну, як вже було сказано, крім попередніх тем, ми займаємося з червня 2014 року щоденним моніторингом усіх авіаперевезень, які здійснюються в аеропорт Сімферополь. І щодня публікується двома мовами, українською і англійською, перелік авіакомпаній, перелік міст, звідки прилетіли повітряні судна до окупованого Криму. І ви можете їх кожного дня бачити на сайті Black Sea News і Майдану закордонних справ. Тут, Оля, можна не вживати ефемізми, тобто публікуються списки порушників санкцій. Тому що, як ми знаємо, відповідно до звернень України, ІКАО прийняло рішення про закриття повітряного простору над Кримом, тобто відповідно до рішень міжнародних організацій і рішень українських компетентних органів, авіасполучення з Кримом заборонено, закрите, його не може відбуватися. Так. Ну, це приклад. Це приклад на прикладі одного літака. Да? І ви бачите цей там Airbus, номер рейсу, так? Номер борта, от этот VQBSJ, який там 24 червня 2017 року попав до нашого чорного списку, так? Потім ми подивилися, що він літає по всьому світу. І таких, продовжуйте, будь ласка, таких немало. Так, таких немало, всього їх 164 за 2017 рік повітряних суден, які спочатку літали до аеропорту Сімферополя і потім здійснюють регулярні рейси до аеропортів країн-членів ЄС, США та інших країн, які визнають анексію Криму незаконною.
Ви бачите перелік авіакомпаній на екрані. Також найчастіше туди літають повітряні судна сімейства Airbus A320. Друге за кількістю – це Boeing 737. І зовсім мало – це літаки російського виробництва Сухой Суперджет 195. Наші також клопотання пов'язані з тим, що щоб компанії-виробники і обслуговуючі компанії Airbus і Boeing припинили надавати якраз технічне обслуговування таким повітряним суднам, які були зареєстровані, зафіксовані за час анексії в Криму. На сайті також ви можете бачити щомісячне оновлення баз даних, окрім величезної бази даних, оці всі 164 повітряні судна, яку ми опублікували на початку 2018 року. Вона є українською та англійською мовами, містить деталі руху до аеропорту Сімферополя і подальший рух до країн ЄС, США та інших країн, які я назвала раніше. Вона у вас тут є. Так. Також динаміку руху за 4 роки ви можете побачити до аеропорту Сімферополь на сторінці 15 у цій меншій книжці. І подивіться, будь ласка, на карту, яка показує країни, які якраз аеропорти яких обслуговують, також приймають ці вище згадані літаки. Якщо брати до уваги Європу, то лідером є Німеччина. Там кілька міст – це Берлін, Франкфурт, Гамбург, Гановер, Бремен та деякі інші, які приймають ці літаки. І перелік також – це що для розуміння не вся кількість міжнародних рейсів, які здійснили оці повітряні судна. Просто для прикладу, ми не можемо зафіксувати, бо вони виконують щодня, літак ніколи не стоїть, він виконує щодня там 5-6 і більше рейсів. І це для прикладу вказані країни і конкретні рейси, зафіксовані вже, які передані до українських державних органів і міжнародних інституцій для подальшої роботи з ними. Тобто я додам тільки одне, що мова не йде. Ми там тверезі люди, і ми розуміємо, що ніколи там Європа не піде на санкції, заборону літати компанія «Аерофлот». Так? Чому? Да тому, що буде відповідь тут же, так? І Росія закриє своє повітряний простір для тих, хто запровадив санкції. Да? Через Росію там літають і на Далекий Схід, в Китай там, і все таке інше. Але оті борти, вони складають насправді невеликий процент від парку воздушних суден кожної цієї авіакомпанії. Тобто ми ставимо питання, оцей літак має чорну мітку. Там, будь ласка, опублікуйте ці списки, доведіть, це наше звернення до Європейського Союзу, так і до Сполучених Штатів Америки, доведіть, будь ласка, ще до компаній, до своїх аеропортів оці чорні списки, що заплямований оцей борт, не надавайте йому, начебто, обслуговування в своєму аеропорті, бо він літає, він порушував норми ІКАО, заборони ІКАО, українське законодавство і все таке інше. От в цілому, оці головні пропозиції наші, от як же Богдан Васильович казав, що ми працюємо тут за підтримки Європейської програми Фонду відродження, і я сподіваюся, що пан Дмитро Шульга, керівник цієї програми, додасть нам конструктиву якогось міжнародного. Да. Я лише один коментар дозволю собі перед паном Дмитром додати. В листопаді минулого року на наше звернення посольство США передало всю інформацію щодо літаків, порушників міжнародних санкцій в Криму до відділу міжнародних санкцій Міністерства фінансів США. От зараз ми звертаємось з тим же простією ж пропозицією, з тією ж інформацією до Європейської комісії. Ми продовжимо полювання на російські авіапідприємства і будемо наполягати. Ми вважаємо, що тут значно активніше повинна поводити себе українська держава, вимагаючи
від світу, зокрема тих країн, які підтримують Україну у питаннях протидії російській збройній агресії, припинити співробітництво з авіакомпаніями російськими, які здійснюють польоти в Крим, не обслуговувати літаки, які здійснюють польоти в Крим. А це дуже важко робити з позиції громадської організації, але українські спецслужби, мені здається, для українських спецслужб достатньо перспективним була б робота спрямована на виявлення членів екіпажів російських повітряних суден, які літають у Крим з метою подальшої заборони їм перебування, роботи з нашими партнерами, щодо заборони їм на відвідання тих держав, які, які підтримують санкції проти Криму. Це б завдало достатньо серйозного удару по авіаційній промисловості Російської Федерації. Прошу, Дмитро. Дякую, шановні колеги. Насправді, дійсно, це унікальна річ, багато в чому, те, що ми сьогодні чуємо від експертів, тому що це фактично відповідь на питання, яке дуже часто доводиться чути від наших європейських колег, а що ми можемо зробити. Крим окупований, вже йде п'ятий рік окупації, певна реакція є міжнародна, є, звичайно, невизнання, є санкції американські, європейські, які працюють, які дошкуляють агресору, але разом з тим всім очевидно, що вони не є такими, які змусять його швидко піти з Криму. І в цій ситуації дуже часто доводиться чути, не тільки в Україні, але також від наших європейських партнерів, що, ну, мовляв, а що ми можемо зробити? Розуміти реалі обставини, реалі політичного життя, політичних розкладів в цілому в світі, зокрема в Європі, що на величезну, скажімо так, конфронтацію з Росією навряд чи вони знайдуть політичну волю піти. Очевидні ті речі, які могли би припинити окупацію Криму і змусити агресора піти, це фактично глобальна економічна блокада. І ми можемо про це фантазувати, можемо фантазувати і мріяти про те, щоб одного дня ближчим часом світ наклав нафтовий ембарго на Росію і так далі. Ми можемо про це, звичайно, бажати собі, щоб це нарешті сталося. І ми, ну, звичайно, бажаємо, щоб цей позитивний сценарій реалізувався. Але будьмо реалістами. І, власне, реалістична відповідь, реалістична пропозиція – це те, що нам треба формулювати і що нам треба доносити. Тому що Європейський Союз дуже легко може відмахнутися від таких надто амбітних, нереалістичних очікувань. Але коли на основі такої копіткої системної роботи, системного моніторингу, аналізу, в чому проблеми, де є ті точки обходу санкцій, які треба закривати, а відповідно ви ніяких іншим чином не закриєте, як тільки запровадивши нові санкції. Тобто фактично для того, щоб європейські санкції, вже накладені на Крим, наприклад, на порти, залишалися ефективними, щоб їх не можна було біти, треба поширити їх на порт Кавказ, тому що інакше, ну, нема сенсу, інакше це просто дуже легко обходиться. І так далі. Тут такі приклади. Так само, як з військовими підприємствами в Криму, які зараз вже частиною російських підприємств. Тобто нема сенсу мати санкції щодо кримських підприємств, коли не внесені в санкційні списки ці російські підприємства, які їх фактично контролюють. Тобто ці такі речі, які є точковими, вони, звичайно, не призведуть до одразу завтра деокупації, але це тактика маленьких порізів, яка так само може бути дуже ефективною в довгостроковій перспективі. Власне, напевно, це наша зараз об'єктивна реалістична стратегія, тактика дрібних порізів, яка акумулятивно збільшує ціну окупації для окупанта і є реалістичною для того, щоб її пропонувати також для застосування нашими партнерами, нашими друзями в Європейському Союзі і поза ним. Тому я думаю, що дуже важливо для того, щоб правильно вибрати, куди, де саме різати, це мають бути дуже вивірені удари. І, власне, експертна робота, яка за цим стоїть, вона, власне, полягає, і унікальність полягає в тому, що це якраз дуже точно визначені ці так звані smart sanctions, пропозиції розумних санкцій, точкових і дуже розумних санкцій. Не просто так на все, що завгодно розпорушитись, а саме на больові точки знайти, на ключові питання, на ключові моменти, які дадуть відчутного удару по агресору. І разом з тим можуть бути реалістично
ухвалені в непростій політичній ситуації, конфігурації, коли є в тому ж Європейському Союзі. Там ще складніше, ніж в Америці, тому що там треба шукати політичний консенсус з боку фактично всіх країн-членів, у яких є дуже різні позиції. Тому я думаю, ще раз підкреслю, що це дуже, дуже вчасне, дуже, дуже унікальне і амбіційне, одночасно реалістичне. Те, що пропонується зараз, те, що пропонується українськими експертами, я сподіваюся, що воно знайде свій відгук не тільки в українських органах влади, але також в першу чергу у адресата, кінцевого адресата Європейського Союзу. Дякую. Спасибі велике колегам. Тепер, якщо є якісь питання, будь ласка, ми готові з радістю дамо відповідь. Доброго дня, видання Главком. Мене звати Юлія Тонік. Таке питання. Ви вже зазначили, що деякі дані це не можна розкривати ці джерела, проте яким чином збирали інші? Ну, як майже всі розвідки в світі, 95% це з відкритих джерел. Але ну, я вам наведу один приклад. Чого десь рік тому, у травні-червні, я як експерт з туризму кримського пробігся по веб-камерам пляжів, так, опублікував себе в Фейсбуці і сказав, за моїм там 20-річним досвідом, реальна цифра отака, вона в 4 рази менше, ніж та, що окупаційна влада там. Після того я побачив, що половина камер більш перестала працювати назавжди. Тому ми навіть дуже обережно відносимося до того, щоб посилання ставити. Бо закриють, закриють, ліквідують. От, тому 95% – це джерела плюс спеціальні програми, тобто Flight Radar, тобто Shipping Explorer, Marine Traffic, тих повні версії. Вони в умілих руках дають дуже великі можливості. Справа в тому, і тут треба наголосити, і закликів, думаю, не буде зайвим навіть на п'ятому році війни. Деякі достатньо серйозні українські засоби масової інформації перебували і перебувають під ілюзією, що в Криму можна працювати, ну, чесно, намагаючись, значить, доносити якусь думку, формувати якусь позицію місцевого населення, маючи своїх представників. Ну, ми знаємо кримінальні справи проти українських журналістів, ми поплатилися. От за це і будь-які розмови про джерела в Криму або на окупованих територіях в Донецьку є зрадою. От, ми працюємо тільки з відкритими джерелами інформації, тільки з людьми, які не є представниками спецслужб і так далі, але називати їх прізвища і так далі – це вбивати цих людей. Нічого іншого, крім смерті, їм очікувати не доводиться в Криму. Подивіться на кількість кримських татар, журналістів заарештованих, подивіться на долю Сенцова. Тому я думаю, що ну, нам треба навчитися один одному довіряти і не задавати питання про джерела в Криму і в Донбасі. Будь ласка, ще. Ну, а просто наскільки це серйозні джерела, свідчить те, що проти двох моїх колег, які сидять ліворуч від мене, ФСБ завело кримінальні справи. Вони обоє є офіційно терористами в Російській Федерації. Так що навіть дослідницька робота є загрозою. Залишились ще українці, можливо, вони працюють на цих заводах. Як, за даними вашого моніторингу, яким чином можна захистити їх від впливу цих санкцій, що ви їм запропонували? Ніяким. Ви знаєте, я жила в Криму після початку окупації ще немножко більше полутора літ. Так от, я купила дизель-генератор,
Еще в начале осени 2014 года, когда меня соседи спрашивали, зачем ты, что, с ума сошла? Я говорила, подождите, пригодится. Я ждала, когда это случится. К сожалению, на наш взгляд, на крымский, это случилось гораздо позже, чем надо было, прекращение снабжения электроэнергии Крыма. Но крымские украинцы понимают санкции, ждут санкции, и они не ждут улучшения жизни в Крыму, они ждут улучшения жизни после деокупации. Єдиний спосіб допомогти громадянам України, лояльним до України на Донбасі і в Криму, це звільнити ці території, деокупувати. Іншого способу немає, не існує в природі. І його не треба вигадувати. Колеги, спасибі велике за увагу, за увагу до цієї теми. Вона достатньо складна для популяризації, але ну, це тим не менш, очевидно, один з національних пріоритетів має бути до України. Ми для України в цілому, ми дуже вдячні за проявлену вам увагу до змісту нашої конференції. Дякую, ми закінчили. А якщо у вас будуть які виникнуть питання, то звертайтесь, будь ласка, ми завжди. Будемо. Я вспомнила, что я не сказала.